У зоні АТО нарахували понад 700 обстрілів за один місяць. У березні з ворожої сторони на територію Донецької та Луганської областей летіли гради, використовувались танки, артилерія, міномети. Всю цю техніку великого калібру обіцяли відвести. Однак, як бачимо, російські бойовики не намагаються дотриматись мінських домовленостей. На кілька останніх місяців епіцентром обстрілів стала Авдіївка. Її лише у березні обстріляли 300 разів. Про те, як змінювалася ситуація на передовій за останні три місяці, телефоном спеціально для Вістей ТТБ прес-офіцер Збройних сил України Василь Лабай. За перший місяць цьогорічної весни незаконні збройні формування випустили у бік підрозділів Збройних сил України понад 400 снарядів із артилерійських систем калібру 152 та 122 мм, майже 150 з танків, 10 із реактивних систем залпового вогню «Град» та більше 4,5 тисяч мін калібра 120 і 82 мм. Епіцентром збройного протистояння впродовж березня залишається Авдіївка, де у певні проміжки часу бойові дії тут велися у цілодобовому режимі, що звини незаконних збройних формувань могло спричинити екологічну і гуманітарну катастрофу у Донецькій області. За минулий місяць у районі Авдіївки бойовики з окупованих районів майже 300 разів обстрілювали підрозділи Збройних сил України із озброєння, яке мало бути відверте, випустивши при цьому близько 1900 мін та снарядів. Складною залишається ситуація на Світлодарській дузі, де, зокрема, поблизу населених пунктів Зайцеве, Майорське, Луганське, сили АТО були обстріляні понад 1500 мінами і снарядами. Не менш напружено на західних околицях Донецька, зокрема, в районі Мар'їнки і Красногорівки, та на півдні проведення антитерористичної операції неподалік Новотроїцького і Широкиного. Ускладнення ситуації у цих районах вже призвело до загибелі і поранення як військовослужбовців української армії, так і цивільних беззахисних осіб, котрі перебувають у зоні конфлікту. Українська сторона спільного центру контролю та координації питань припинення вогню сприймає нарощування обстрілів по позиціях Збройних сил України на Донбасі з боку бойовиків прямим порушенням домовленостей за Мінськими угодами, що може призвести до нового витка ескалації та кровопролиття. Залишається сподіватися, що здоровий глузд і твереза оцінка наслідків можливої повномасштабної війни у Європі все ж таки спонукає бойовиків незаконних збройних формувань та їхніх російських кураторів утриматися від подальшої ескалації конфлікту на Донбасі.